Вітаю, друзі! Сьогодні дуже важлива інформація у цьому випуску. Інформація стосується всіх людей, які зараз знаходяться в Чехії. Це і біженці, і власники заместнанських карт, так називаємих робочих карт. Зараз активізувалися шахраї. Особливо це стосується біженців, тому що дуже багато даних потрапило у бази Міністерства внутрішніх справ Чехії. Якимось чином ці дані стали відомі всім шахраям. І зараз вже саме Міністерство внутрішніх справ попереджає, що активізувалися шахраї і починають надзванювати багатьом людям, особливо біженцям. Розмовляють вони на російській або на українській мові, не розмовляють по-чешськи. Тобто це для вас вже головна підозра в тому, що з вас хочуть витягнути якусь інформацію. Так що, друзі, коли отримуєте якийсь дзвінок підозрілий з чеського номера, де питають ваші дані, тобто вони вже знають ваші дані, вони вже знають вашу всю інформацію, питають, що такий-то, такий-то, ім'я, прізвище можуть назвати, дані, адресу, то цим самим вони хочуть випитати у вас якісь конкретні дані, які потрібні їм для того, щоб забрати якісь кошти або зламати якусь систему, щоб заволодіти вашими фінансовими коштами. Ні в якому разі не відповідайте. Якщо берете трубку, можуть вам представитися, що це дзвонять вам з органу КЦПУ або самої поліції. Запам'ятайте, що в Чехії в поліції не розмовляють українською мовою, не розмовляють російською мовою, розмовляють тільки по-чешськи, і ніхто цього не робить. Ніхто не дзвонить нікому, тільки всі пишуть листи. Так що вас попереджаю в цьому випадку, щоб ви ні в якому разі не відповідали на ці дзвінки. Моя задача вас попередити про це, а ви вже діліться цим відео з вашими знайомими і всіма людьми, хто зараз знаходиться в Чехії, по робочих картах, по візах тимчасового захисту, аби всі були в курсі. Всім дякую за увагу, зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока!